У Кропивницькому родина вимушених переселенців з Донецька намагається відновити свій бізнес у сфері харчування. 6 років вони розбудовували мережу ресторанів на Донеччині, однак після повномасштабного вторгнення втратили свою справу. Нині стартували майже з нуля і намагаються розвивати свій бізнес вже у новому місті. Саме цей диван ми вивезли з Угледару. Він повністю був посічений, ми його реконструювали. І поставили, він у нас тепер працює в Кропивницькому. Холодильник, трохи меблів і обладнання. Пані Наталя розповідає про речі, які вдалося вивезти із понівечених закладів харчування Донеччини у Кропивницький. Ми вивезли столи під запічку, вивезли, але вона сколками побита, вона в дірочках. Столи всі в дірочках. Десь, можливо, там, процентів 15 обладнання ми вивезли, все інше встигли винести до того, як ми туди попали. Ресторан, будемо так казати, там пряме попадання було. Перше родині Наталі переїжджати довелося у 2014 році з Донецька. За 6 років розбудували мережу ресторанів в області. Ми виїхали через 2 тижні після того, як почалося це масштабне вторгнення, тому що до Волноваги від нас було 40 кілометрів. Це було дуже близько. І ми ось навіть коли поїхали, тобто ми виїхали десь всередині березня, ми вже поїхали звідти. Тобто окупація вже була там кілометрів 7-10 від нас. Це дуже було гучно, дуже страшно. Вдруге переїжджали до Кропивницького. Спершу працювали на інших, а вже за кілька місяців спробували відновити свою справу. Почали з кафе на виніс. У нас працювало іноді влітку до 40 чоловік. Зараз працює 3 людини. І ми працюємо сім'єю, тобто працює чоловік, син, я, 2 кухаря. Розширювати справу намагаються за підтримки гранту «Є робота». Я писала цей грант. Цілий рік подавала, цілий рік, з 8-го разу нам тільки дали. Це сума 250 тисяч, поки що ми зробили тільки сайт, він вже працює. Зараз ми її тільки ось в грудні отримали. Зараз на замовленні в нас обладнання для приготування піци. Також взяли на роботу вимушених переселенців. Мені дуже подобаються наші люди, подобається з ними спілкуватися, є дуже хороші. Починати все заново складно, зауважує пані Наталя. Однак, коли ти знаєш і любиш свою справу, інакше не можеш. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Клудіч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.